Розпочну зі ставок, тому що, як правило, це є основний предмет дискусії щодо податкової реформи. Скажу свою думку: вважаю, що ставка важлива, але не є основною в реформуванні податкової системи. Зараз в Україні існує 90 видів різних ставок, що дозволяє з одного боку маніпулювати цими ставками нечесними платниками податків. А з іншого боку, зловживати податковим інспекторам при нарахуванні податків і їх сплаті. На даному етапі ми пропонуємо встановити єдину ставку для чотирьох базових податків в розмірі 20%. З одного боку, це встановлює рівність правил сплати податків, з іншого боку, це дає нам можливість збалансувати бюджет. Далі ми поетапно кожен рік будемо скорочувати витрати державного бюджету. І відповідним чином ми можемо скорочувати ставку податку. Але вкотре підкреслюю, ця ставка податку є предметом нашої з вами спільної дискусії. Ключова річ при зменшенні витрат бюджету це те, що ми не можемо зменшувати соціальні стандарти. Ми несемо дуже велике соціальне навантаження. І я чудово усвідомлюю, яка складна ситуація в українських родинах. Саме тому соціальне забезпечення і соціальні стандарти. Повинні бути не просто збережені, а повинні підвищуватись. І це прямо і безпосередньо пов'язано з податковою системою і збільшенням надходжень до державного бюджету. Ми маємо неймовірно високе податкове навантаження на заробітну платню. Це є причиною тіньових заробітних плат. Запровадження справедливої системи в оподаткуванні заробітних плат є наша мета. З 2018 року ми пропонуємо. Встановити один єдиний податок на заробітну платню у розмірі 20%. На перехідному етапі ми пропонуємо зменшити єдиний соціальний внесок з 41% до 20%. А також скасувати податок на заробітну платню, який сплачує працівник у розмірі 3,6% до моменту запровадження одного єдиного податку на заробітню платню ставка податку на доходи фізичних осіб встановлюється одна в розмірі 20%. Також ми хочемо захистити найбільш уразливі соціальні верстви населення. А це означає, що мінімальна заробітня платня взагалі не буде оподатковуватися і жодної копійки податків. З цієї мінімальної заробітної платні людина платити не буде. Що це означає на цифрах? Це означає наступне: якщо людині нараховують заробітню платню у розмірі 4 тисячі гривень, то після запровадження податкових змін на руки такий працівник отримує додатково 200 гривень, а підприємство зекономить і заплатить менше до бюджету суму у розмірі 680 гривень. Це дає як додаткові доходи для громадянина, так і додатковий фінансовий ресурс для розвитку. Кожного підприємства податок на прибуток повинен мати нову філософію. Той, хто отримує прибуток і хоче інвестувати його в нові заводи, нове обладнання і нові технології, отримає право відправити частину такого податку на придбання нових технологій, будівництво нових заводів, а відповідно створення робочих місць. Ми подискутуємо з вами про те, яка повинна бути частина цього інвестиційного податкового кредиту. Спрощена система оподаткування залишається. Це є основою для розвитку малого і середнього бізнесу. Це є основою для формування середнього класу в країні. Тому ми запровадимо послаблення для малих і середніх підприємців. Але зловживання спрощеною системою великим бізнесом повинні бути ліквідовані. Це несправедливо по відношенню до тих людей, які працюють на базарах в майстернях, коли великий бізнес використовує спрощену систему оподаткування як метод ухилення від сплати податків і створення офшору, в оподаткуванні податку на додану вартість запроваджується одна єдина ставка. Саме основне це своєчасне, прозоре і швидке відшкодування податку на додану вартість, без корупції і свавілля з боку податкового інспектора.